Вітаю! З вами програма «Арт і факти» – архіважлива з архівів Харкова. Сьогодні мова піде про значущі дати лютого, яких у цьому короткому місяці вмістилося стільки, скільки не завжди здатний вмістити сезон. Про те, що відбувалося і як, дивіться в сьогоднішньому спеціальному випуску. Справжній спортсмен подібний до істинного героя. Завжди готовий випити чашу, даровану мінливою долею. Заслужений метр українського футболу Мирон Богданович Маркевич неодноразово зазирав у пащу силі та Харибді. В свій 60-літній ювілей він не раз ризикував кар'єрою і навіть життям, щоб довести істинність справжніх цінностей, честі, розуму та сміливості. Незважаючи на мрії тренувати дитячі команди, Мирон Богданович продовжує вкладати сили у розвиток українського та харківського футбольного майбутнього. А починалося все у 2005 році, коли у клубі «Металіст» не було ні команди, ні бази для тренування. Біля стадіону знаходилося болото, а сам він був схожий скоріше на руїни, ніж гідне місце для футбольного агону. Ставши головним тренером, Мирон Богданович розпочав усе з нуля. Завдяки його зусиллям сьогодні в команді панує незрима захисна аура. Переможні ігри останніх років принесли до харківської команди 3 бронзові медалі чемпіонату України. Тайсон, удар! Ілія Чорта! Своє дітище Маркевич готовий захищати ціною власного життя. Кожен футболіст, який виходить на поле, повинен брати найвищу планку. Ми, тренерський склад, повинні їм в тому допомогти. Вони повинні вірити в те, що вони можуть грати хороший футбол. Скандальний відхід з поста головного тренера української збірної довів. Наставник не може зрадити рідний клуб, особливо в умовах відвертого ігнорування інтересів команди. Подібні хвилювання Маркевичу доводилося переносити не вперше. Після невдач з Карпатами та Анжі Мирон Богданович залишився практично без роботи, був змушений продавати свої книги. Так з його власної бібліотеки пішов улюблений 12-томник Дюма, що важко здобувався у радянські часи. Виховуючи свою команду, Мирон Богданович завжди вчить важливі істини. Не футболом єдиним ситий спортсмен. У вільний час тренер вводить гравців у музеї, театри. Любов до мистецтва Маркевичу ще в дитинстві передали батьки. На останні гроші було куплене славетне піаніно Блютнера, і маленький Мирон з насолодою грав на ньому свій улюблений полонеза Огінського. Проте справжнім богом для Маркевича завжди залишався футбол. М'яч на шнурівці, єдиний доступний у 50-ті роки, хоч і залишав синці, був першою сходинку метра на шляху до великого футболу. З давніх давен люди намагаються дізнатися своє майбутнє. Хтось заглядає до зірок, хтось звертається до карт, хтось гадає на кавовій гущі. І поки одні люди наполегливо намагаються дізнатися, чи пощастить їм у коханні, інші цікавляться, яка ж завтра буде погода. За народними американськими легендами, якщо в особливий день, а саме 2 лютого, розбудити бабака від зимової сплячки, то його поведінка розкаже, якою буде весна. Вважається, що якщо бабак, вилазячи з нірки, побачив свою тінь, буде довгій зимі та прохолодній весні. Натомість, якщо в день бабака сонце ховається за хмарами та заспаний бабак не побачить тіні, весна буде ранньою та теплою. Алан! Ау! Алан! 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 Ау! Якими б не були прогнози, після того, як бабак прокинеться, традиційно відбуваються народні гуляння зі святкуванням, а герой дня щиро винагороджується найсмачнішими шматками. Ця традиція швидко розповсюдилася по світу та в 2004 році прийшла і до Харкова, точніше до селища Гайдара Харківської області. Місце культової тварини зайняв звичайний степовий бабак Тімка. Ось наш маленький Тімка. День він не увидів, значить буде рання, тепла весна. Харківський день бабака запровадили студенти та викладачі біологічного факультету Харківського університету, а сам Тімка живе на території університетської біостанції.
З тої пори День бабака святкується в Харківській області кожного року, а Тімка, який є одним з двох українських бабаків-метеорологів, став дуже поважною твариною. У 2009 році його навіть урочисто присвятили у студенти та видали йому свідоцтво про те, що він склав зовнішнє тестування з біології та української мови на всі найвищі бали. Але вже наступного року бабак вирішив вийти на пенсію. Біологи пояснили, що постарілій тварині стало складно прокидатися. На заміну ветерану в Харківській області знайшли молодого бабака, якого відразу ж прозвали Тімка Молодший. Історія продовжується. Дизайн упаковок, обкладинок і сірникових коробків. Саме такими дивовижними речами займався забутий харківський дизайнер-авангардист Василь Єрмілов. Цей митець двічі полишав навчання у мистецьких закладах через консервативність їхніх викладачів. Навчався в Москві, однак для життя і творчості обрав саме рідний Харків. Художник значно випередив свій час. У своїх декораціях він так використовував графіку, що плакати ставали радше витворами мистецтва, аніж агітацією. Період творчої зрілості Василя Єрмілова припав на післяреволюційні роки, тому його авангардистські погляди і підходи до оформлення піддавалися критиці радянських чиновників. У лютому 1929 року у номері харківського журналу «Авангард» Василь Єрмілов опублікував проєкт спеціального еротичного ліжка з українською назвою «Ліжко для спорування». Опис цього проєкту є самостійною культурною цінністю. У журналі було написано: художник Василь Єрмілов конструктивно переробив свою квартиру і бореться з перинами своєї дружини, намагаючись із спальні організувати купе м'якого вагону. У спальні в наш час не живуть як король Людовик XII, а лише сплять. Василь Єрмілов розробляє зараз дешевий, зручний і красивий верстат-ліжко для виконання життєдайних функцій людського організму. Дружина у цій роботі допомагає нашому художникові своїми порадами, писав харківський журнал «Авангард» у 1929 році. Шкода, що це ліжко так і не було поставлено на виробництво. Хто знає, можливо, в Україні не було б демографічної кризи. На сьогодні в Харкові збереглося лише 14 робіт Василя Єрмілова. Усі вони знаходяться у Харківському художньому музеї. Аби воскресити пам'ять видатного митця, на його честь буде названо мистецьку галерею, відкриття якої незабаром планується у Харківському університеті імені Василя Каразіна. Дев'ятого лютого увесь світ святкує Міжнародний день стоматолога. Однак у Харкові багато навіть не здогадуються, що таке свято існує. А ті, хто в курсі, не впевнені, чи варто його святкувати в масштабах міста та країни. Історія походження свята дивна і неоднозначна. За легендою, у 249 році дочці Олександрійського чиновника Аполонії було завдано страшних катувань за її віру в Христа. Язичники вирвали їй усі зуби і погрожували спалити заживо, якщо та не відречеться своєї віри. Проте Аполонія, в майбутньому канонізована свята, віддала перевагу смерті і сама кинулася у вогонь. Відтепер існує легенда про те, що варто лише помолитися святій Аполонії і зубний біль вгамується. Наскільки цей спосіб популярний серед мешканців міста і яка думка харків'ян стосовно зубної тематики, ми спробуємо дізнатися у цьому сюжеті. Чи знаєте ви щось стосовно святкування Міжнародного дня стоматолога? Ні, не знаю. А чи вважаєте, потрібно таке свято у нашому місті? Ой, вы знаете, я считаю, что как бы должен быть праздник для каждой профессии, поскольку это важно. Я работаю юристом, и мы очень торжественно отмечаем свой праздник, поэтому как бы считаю, что для каждой профессии это очень важно. А как вы вгамовываете зубный биль? Ну, как правило, я стараюсь не ходить к врачам. Вот. То есть это или анальгин, или вот или народные методы. Можна чеснок положити в дирку. Ніколи не доводилося рвати зуби за допомогою мотузки та дверей? Ні, ну, камолочні зуби були, рвав з допомогою вірьовки і дверей, так. Да. Було таке діло. Да, абсолютно всі зуби вирвали з допомогою вілки, або з допомогою вірьовочки, ніточки, або бабушки. Це не на камеру. А як ви вважаєте, чому люди стають стоматологами? Ой, ну я думаю, что каждый человек по призванию определяет там себе определенную профессию, поэтому как бы это в душе, наверное, каждая профессия, как и стоматолог. Ну потому что они необходимы нашему обществу. Грызем гранит науки, зубки портятся. Надо, чтобы кто-то нам чинил их, помогал. Хотят лечить зубы.
10 лютого 1773 року в селищі Кручник Богодухівського повіту Харківської губернії народився Василій Назарович Каразін. Що ми знаємо про нього? Каразін – радник Олександра І. Його поява в оточенні імператора була зовсім випадковою. За правом свого народження або завдяки своїй освіті він не міг розраховувати на якусь вищу державну посаду. Коли Олександр І отримав престол, Каразін поклав в його кабінеті анонімний лист, в якому була ціла програма царювання. Імператор наказав знайти автора, віддячив йому та дозволив звертатися до себе за громадськими справами. Каразін – засновник Харківського університету. Коли вченого виникла думка створити університет, він отримав підтримку у місцевої знаті, яка дала для цього 400 тисяч рублів золотом. Каразін багато зробив для влаштування університету, був розпорядником всіх справ, діставав та відправляв книжки та підручники, типографське приладдя, ремісників. Він мріяв зробити університет найкращим учбовим закладом в усіх слов'янських країнах. Каразін – вчений. Він добре розумівся в хімії, метеорології, мінералогії, сільському господарстві. Йому належить понад 60 статей. Каразін поставив питання про використання атмосферної електрики в практичних цілях, про використання азоту повітря задля виробництва добрива, розробив технологію виробництва продовольчих концентратів, ліків. Каразін – легенда та символ Харкова. В честь нього названа вулиця. В Харкові є пам'ятник Каразіну. Його ім'я має Харківський національний університет. Чотирнадцятого лютого увесь світ відзначає День Святого Валентина – свято усіх закоханих. Але цього ж дня відзначають своє непрофесійне свято закохані у комп'ютер. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто робить цю професію надзвичайною – про дівчат-айтішниць. Вони є митцями не тільки своєї справи, але й активістки, спортсменки та просто красуні. Зовсім недавно вперше на Україні – у нашому місті відбувся конкурс краси «Міс IT Харків-2010». За звання найчарівнішої боролися 10 дівчат – співробітниць IT-компаній. Кожна з них продемонструвала свій унікальний талант – мистецтво співу, гру на музичних інструментах, дивовижний танець або спортивне досягнення. Основним завданням конкурсу, за задумом організаторів, стало зруйнування стереотипів щодо дівчат в такій важливій професії, як IT. Я руководитель на работе, но дома у меня уже достаточно долгое время длительные счастливые отношения. Я, слава богу, не одинока, но дома я вот выключаю вот этого руководителя, которым я являюсь на работе. И такая, знаете, иногда дурочка, иногда слабая женщина, которой нужно рядом мужское плечо. И мне нравится это. Мне не нравится быть руководителем дома. Мне хочется быть за мужчиной дома. Міс IT-2010 стала Катерина Макаренко, віце-міс Маріана Алмакаєва та Юлія Букач. Вони не тільки додають свій внесок у розвиток новітніх технологій на Україні, але й залишаються найпривабливішими дівчатами нашого міста. Свого часу великий мислитель часів просвітництва Жан-Жак Руссо стверджував, що людина – це його серце. А серце не може бути черствим та невдячним. Як, наприклад, мати Тереза, яка досі згадується людьми як приклад безмежної доброти. І для того, щоб нагадати про це людям, всесвітніми міжнародними організаціями було ініційоване свято – День спонтанного прояву доброти, які відзначаються людьми з різних куточків світу, різних вірувань, сповідань, які об'єднує усі добрі серця. Продовжуйте, пожалуйста, предложение. Доброта – это? Любовь. Это способность сделать бескорыстно человеку хорошее, приятное. А доброта – это взаимопомощь, взаимопонимание. Это щирість души. Это, мабуть, вершилины Костенко. Доброта, когда мы заботимся о том, чтобы наше поколение росло радостное,
і образоване. От це є доброта. Доброта – це мир. Це відображення Божого характеру. Часто ви совершаєте добрі поступки в вашій житті? Приходиться по службі, приходиться, та й в житті. Во всякому випадку, я вважаю, що часто. Там як люди оцінять. Ви в вашій житті часто совершаєте добрі поступки? Так. Да. Тому, мабуть, вокруг мене більше добрих людей. А если не секрет, последнее ваше доброе дело, что это было? Последнее доброе дело? Ну, оно еще впереди. Последний ваш добрый поступок, что это было? Дома навел порядок, помыл посуду. И когда вы совершали последний раз добрый поступок? Наверное, давно, если... Не было возможности просто. Если бы она подвернулась, наверное, бы я совершил добрый поступок. А вас больше окружают в вашей жизни добрые люди или нет? Ну, слава Господу, Он мне послал хороших людей рядом. Пусть даже они бывают и неверующие, вот, но все-таки доброта в людях сегодня проявляется. Наверное, на этом и мир этот держится. Навколо мене більш добрих людей. Хотя встречаются и злые. Мир сложный, злой, поэтому сильно доброму человеку очень трудно в нашем мире. Вот то, что можно сказать про слово «доброта». А кто для вас самый добрый человек в вашей жизни? Ой, ну, наверное, мама. Ну, мабуть, мой человек, с которым 40 лет мы уже прожили рядом. Сегодня 40 лет. Каждого человека окружают те люди, которых он выбирает. Подія може бути важливою для кожного, а може і для кожного сотого. Однак завжди вона залишається подією епохи, року або місяця. Дивимося далі про події місяця з різних епох. А 21 лютого 1915 року народився видатний радянський фізик Євгеній Михайлович Ліфшиц. У книжці «Фізики шуткують» про цю людину написано таке. Приходить якось Ліфшиц до Ландау та каже: «Лев Давидович, лихо, в нас загубився зошит з нашими знататками. Як ми тепер будемо курс теоретичної фізики писати?» На це Ландау безтурботно відповідає: «Зробимо, як завжди, напишемо «з цього очевидно». Студенти фізики зрозуміють цей жарт, тому що саме цією фразою закінчуються кожні висновки з теореми Ландау-Ліфшица. В історії фізики імена Ліфшиц і Ландау дуже міцно пов'язані між собою. Познайомилися вони у 1932 році у Харкові, коли Ландау переїхав сюди з Ленінграду. На той час у Харкові ще не було видатних досягнень у галузі фізики, але вже 1935 році з'явився крилатий вислів. Дотепер був кембриджський період розвитку фізики, а зараз починається харківський. Напевно, фраза йшла від Ландау, який бачив на власні очі, як ця галузь процвітає в світових університетах. Харків'янин Євген Михайлович Ліфшиц був першого випуску школи Ландау. Скласти вступні іспити було дуже нелегко. Вищу освіту Ліфшиц здобув лише за 2 роки. Ще швидше він закінчив аспірантуру та захистив дисертацію. В 19 він уже співавтор свого вчителя, а ще через рік з'являється наукова робота про магнетизм, яка увійшла до історії науки. В тому ж році почалася сумісна робота Ландау-Ліфшиця над курсом теоретичної фізики. У спогадах фізиків є свідоцтва, що студенти називали іноді цей курс коротко «Ландавшиц» і переказували, що у курсі немає жодного слова, написаного рукою Ландау. До цього часу аналогу книги Ландау-Ліфшиця немає і, мабуть, вже не буде. Унікальність курсу пов'язана з особливим періодом у розвитку теоретичної фізики та з геніальним авторським союзом.
22 лютого 1943 року народився Едуард Савенко, в майбутньому Лимонов. Письменник, політик, філософ і вічний опозиціонер. Роки його дитинства і юності пройшли у Харкові. Молодий Савенко вирізняється різкістю поглядів, експресивністю та правдолюбством. Вже з 15 років Едуард пише вірші, чим заробляє авторитет серед різношерстної публіки. Непроста бунтівна юність Еді Бебі проходить в колориті спальних районів індустріального Харкова. Бідність, шпана, злодійства і бійки – характерні риси післявоєнного міста. Знаєш, чого я контактні лінзи купив? Тому що я в драці очки розколотив собі. Ну не він розколотив, але вони упали і там ми їх розтоптали. Едуард закінчує 8 класів та починає трудову діяльність. Працює вантажником, монтажником-висотником, будівельником, сталеваром, обурювачем. Саме в харківські роки у парубка Савенка з'являється псевдонім Лимонов. Запропонований знайомим художником, цей псевдонім прижився на все життя. Ви знаєте, мене не було. Мене називали, у мене ж фамілія Савенко, да, настояща. Ну, хто як називав? Взагалі-то модні ребята називали Едом, тому що Едуард. А такі по-свойськи називали Сова, там, Сова, да, там, що там. От такі. Ну, вот это чисто, ну как, ну, сентиментально-человечески чувства. У 1963 році він взяв участь в робочому страйку проти зниження розцінок. Вже пізніше, будучи відомим письменником, Лимонов присвятить місту юності три повісті, умовно названі Харківською трилогією. Ну, йдемо, старик. Що старик? Йдемо, перейдемо на ту сторону зі своєю камерою. У грудні 1919 року, після встановлення Радянської Соціалістичної Республіки, Харків був оголошений як столиця. Відтоді наше місто почали сприймати за межами Харкова і України як осередок талановитих людей. Одним з таких був Лесь Курбас. Курбас увійшов в історію світового театру як реформатор і сміливий експериментатор, який запроводжував нові ідеї та форми західноєвропейської театральної культури. Олександр Зенон Курбас народився 25 лютого 1887 року в акторській родині Ванди і Степана Яновичів. Вже в ранній юності він добре володів польською, німецькою, російською, англійською та норвежською мовами. Багато творів читав в оригіналі. Усюди, де він не з'являвся, починалося культурне життя. Так у 22-му році в нашому місті з'являється молодіжний експериментальний театр під назвою «Березіль». Театр швидко завоював свого глядача, колонізованого росіянами, русифікованого Харкова. Молодіжний театр не зміг за такий малий відрізок часу народити яскравих акторських обдарувань. Багато акторів тільки починали свій творчий шлях, але світ побачили п'єси молодих режисерів. Новизна вистав молодіжного театру полягала в тому, що вперше в українському театрі досягається творча єдність режисера та актора. 5 жовтня 1933 року відбулася остання прем'єра за п'єсою Миколи Куліша «Маклена Граса». І в той же день його заарештували. Звинувачення – націоналізм. Потім «Соловки», «Мрії про повернення» 1937-го його не стало. З 24 по 27 лютого 1989 року у Харкові відбувся музичний фестиваль «Рок проти сталінізму». Тим, хто й на цей день ділиться власними записами цього концерту, але не за допомогою касет, котрі раніше давало переписати друзям, а за допомогою новітніх інтернет-ресурсів, не потрібно пояснювати, що це таке. А тим, хто дізнався про це від батьків, мабуть, ніколи не зрозуміти, що ж це таке «Рок проти сталінізму». Рок, як музика протесту, завжди має бути проти чогось. Проти сталінізму, брежневізму, проти наркотиків або навіть рок за сахарок. Офіційно зіграти свої пісні перед великою аудиторією з'їхалося до Харкова у 89-му майбутній рок-легенди.
ведь никто не хотел умирать. Егор Летов та «Гражданська оборона», «Храноб», «Калінов мост» та «Чайф». Також на фестивальну сцену вийшли харків'яни «Сутки троє», Олександр Чинецький та ГПД і яскраво дебютувала КПП. Серед гостей фестивалю була й одіозна і майже культова співачка Янка Дягилєва. А ми пойдемо з тобою, погуляємо по трамвайним рельсам. Посидимо на трубах, начало кольцевої дороги. Нашим теплим вітром буде чорний дим в трубу заводу. Відомо, що гурт Єгора Летова «Гражданська оборона» виступав на харківському фестивалі підпільно. Усе. Наденьте всім щасливим по терновому вінку. Олександр Чинецький згадує. Разные люди выступали последними. Мы вышли, настроились, потом ушли. Вместо нас вышла группа «Гражданская оборона» и 15 минут играла свои песни. После чего организаторы начали свинчивать фестиваль, но люди, которые находились в переполненном ДК «Хемзе», стали вставать на стулья, раскачивать их, орать, и стало ясно, что лучше все-таки мы отыграем. На фестиваль не было допущено прессу. Але це не завадило першим кроком свободи слова, що було зроблено у Харкові в ті холодні 4 дні у лютому, підтопити лід цензури та дати музикантам право висловлюватися вільно. Життя стає того, щоб не бити смачу. Життя стає того, щоб не бити смачу. Життя стає того, щоб нам відкрити вікно. Життя стає того, щоб нам відкрити вікно. Люди, час, люди свого часу, сотні й тисячі унікальних історій на тлі Харківщини. З вами була програма «Арт і факти» на пульсі епох та в ногу з часом. Я плохо.